умовах жили. Тут немає нічого. Немає нічого. Тут всі збираються, тут вже хоч прибрано трохи, то вже прибрали. А ще, як не було і цілу зиму, ще ми сказали, що з гамном стояли. Оцей притон, отут. А чому вона хату не закриває? Особисто в під'їзді самі миємо, все робимо, а тут не знаємо.